Вже число нових студентів-чоловіків, які старше 30 років, за 2 роки зросло в 23 рази. Ну і це очевидно, що не жага велика до здобуття другої чи третьої вищої освіти, а воєнний стан і можливість ухилятися від мобілізації. Якщо минулого року можливістю отримати легальну відстрочку від мобілізації скористалися, за оцінками наших колег, наші гроші медіа, близько 85 тисяч чоловіків призовного віку, то цього року мова йде уже приблизно про 110 тисяч. Загалом, за результатами аналізу видання, чоловіків серед студентів-першокурсників платної форми навчання у 23-му році зросла до 70%. Їхній середній вік збільшився до 27 років. Найбільш разюче зростання кількості студентів-чоловіків помітне у вікових категоріях 30 та 40+. І, як свідчить аналіз «Наші гроші медіа», загалом цього року на платне навчання вступили 71 тисяча чоловіків віком старше 30 років, у тому числі майже 23 тисячі з них пішли на нижчий чи той же освітній рівень, який уже мало йдеться в матеріалі. І також на сайті наших колег Олега Ониська, Назара Тузяка у «Наші гроші медіа» ви можете перевірити по кожному вузу, наскільки зросла кількість абітурієнтів за останні 2 роки, а також карта, де в якому регіоні кількість студентів виросла. Минулого року, в 22-му році, Захід України лідирував. Цього року бажаючих вчитися у вишах більше у Центральній Україні. І так само можна перевірити, скільки студентів в кожному виші. Називається матеріал «Хлопцям це подобається. Університети продовжують заробляти на ухилянтах нові рекорди воєнного часу». Чи є на це якийсь законний вплив? Ні, оскільки законопроекти, які би унеможливлювали ухилятися від призову студентам-стаціонарникам, поки що нема. Кілька є проєктів на розгляді у парламенті. А поки одні ухиляються, інші тримають нами небо, воюють на наших рубежах і віддають найцінніше своє життя. Тому кожного